Вітання, шановні колеги! Дякую, що знайшли час, бажання долучитися до першого в Україні циклу заходів «Відкриті знання в університетах України. Відкриті освітні ресурси». І, безумовно, щира подяка Збройним силам України за можливість, за таку можливість комунікувати. На сьогодні це перший вебінар, на який зареєструвалось 315 осіб. Зараз я бачу, що підключилися тільки 135, але я впевнена, що вони будуть підключатися по мірі проведення нашого вебінару. І ще я впевнена, що набагато більше зараз присутні, бо біля одного комп'ютера знаходяться і по 3, і по 4, і по 5 людей. Що показує цей перший вебінар, в тому числі демонструю вашу зацікавленість, да? Це ще один показник того, що ніяка війна, вона не може зупинити народження нових ідей і пілотних проєктів, які відбуваються саме в університетському середовищі, ну, тому що саме синергія освіти, науки, культури, вона і породжує отакі нові ідеї і таке інтелектуальне буяння. Ми вже з вами, коли прочитали тему вебінару, циклу вебінарів, коли прочитали про те, що які аспекти будуть підніматися, ми розуміємо, що в одному вебінарі всього цього не зробиш ніяким чином, тому планується десь 10 вебінарів протягом року. І мета, от саме на сьогодні, от саме на сьогоднішній день, яка є мета? Відповідно до рішень, положень ЮНЕСКО і Євросоюзу довести можливість і необхідність долучення закладів вищої освіти України до формування екосистеми відкритих освітніх ресурсів. І вже зараз я хочу представити людей, які будуть брати участь в нашому сьогоднішньому першому вебінарі. І це Костянтин Сухий, виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій, доктор технічних наук, професор, Оксана Бруй, кандидатка науки соціальних комунікацій, президентка Української бібліотечної асоціації, директорка науково-технічної бібліотеки Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Чайковського, Олександр Березко, президент Інституту відкритої науки та інновацій, кандидат наук, доцент Львівської політехніки, координатор проєкту Open for UA Erasmus Plus K2. Ми всі з вами знаємо, що цей проєкт сприяє реформам вищої освіти і науки України на основі провідних практик та досвіду партнерів із університетів країн-членів Європейського Союзу. Артем Артюков, кандидат технічних наук, доцент, старший дослідник, Сумський державний університет, міжнародний інженер-педагог, член Національної агенції забезпечення якості вищої освіти, співавтор двох відкритих підручників. Ну і доповідь оглядова, вона буде від мене. А зараз я хочу запросити до слова людину, без якої організація нашого циклу вебінарів була б неможливою. Це виконуючий обов'язки ректора нашого університету, Українського державного університету науки і технологій, професора Костянтина Сухого. Пане професоре, будь ласка. Вельми шановні колеги, по-перше, хочу привітати усіх друзів, усіх колег, які долучилися до такої великої ініціативи щодо вебінарів про відкриті знання в університетах України. Я хочу коротко презентувати наш університет, розказати про ті тенденції, які відбуваються на Дніпропетровщині, як прифронтовому місті.
Український державний університет науки і технологій об'єднав в собі 4 великих вищих навчальних заклади міста Дніпро. Це Національна металургійна академія, університет залізничного транспорту, хіміко-технологічний університет і будівельна академія. До початку війни, яка обліковується з 2014 року, в наших університетах навчалося в кожному близько 10 тисяч студентів. Відповідно, ми готували і інженерні кадри, і розвивали інші напрямки, які пов'язані з психологією, з економікою, з IT-сферою, з фахівцями історичного профілю, переклад, англійська мова, німецька мова, французька мова. І сьогодні ми з вами знаходимося в стані повномасштабної війни, реалії, які повністю змінили майбутнє України, вимагають від нас дії. Сьогодні формула війни пишеться незламним українським народом, Збройними силами України, а нам з вами, освітянам, необхідно створювати нову формулу миру. Сьогодні кожний п'ятий українець не мешкає вдома. Немає можливості проводити широкомасштабні навчання до того учбового процесу, до якого ми всі з вами добре звикли. І той стрімкий перехід до цифровізації, до дистанційної освіти, який відбувався на початку пандемії, сьогодні вимагає від нас нових рішень, нового переосмислення. Якщо для середньої освіти в Україні, якою опікуються повністю Міністерство освіти, ситуація з дистанційним навчанням, на мій погляд, достатньо раціонально розвивається, створені курси з усіх предметів, викладачі мають освітні ресурси, долучаються і діти, і їх батьки до навчального процесу, то для нас, освітян, різноманіття наших професійних спрямувань вимагає зустрічі, які дозволять нам поділитися, по-перше, досвідом, який в кожного з нас дуже великий за ці 5 років дистанційного та змішаного навчання. І таким чином, обмінюючись досвідом між собою, з нашими закордонними колегами і партнерами, ми зможемо реалізувати нову освітню траєкторію в Україні і зробити її більш якісною і привабливою. Тому що одна з головних наших проблем – це відтік, суттєвий відтік наших абітурієнтів, наших майбутніх студентів за кордон. Зрозуміло, що для наших партнерів країн Європи, Америки дуже вигідно мати таких освічених, таких кваліфікованих майбутніх студентів, якими є наші діти, які випускаються з загальноосвітніх школ, ліцеїв та гімназій. Але нам робити своє, як казав Іван Франко, і нам необхідно створювати освітнє середовище всередині України привабливим, грамотним, перспективним. І нам тримати лінійку від шкільної парти до високих технологій. Поряд з цим ми повинні усвідомлювати, що саме створення високого рівня розвинутості промисловості надасть нашим дітям гарантію ефективного працевлаштування. Ми повинні зробити все, щоб діти залишалися в Україні, щоб вони відчували нашу турботу, турботу дорослих, турботу старшого покоління про майбутнє. І такий зв'язок, на мій погляд, дасть найбільший результат. Долученість в навчальний процес усіх верств населення, усіх категорій українців дасть нам майбутню вільну, сильну, незалежну Україну. Ми безумовно повинні одним з головних напрямків нашої освітньої діяльності зазначати інклюзивну освіту. Тому що, на жаль, і діти є, які потребують особливих умов навчання. І дуже багато з фронту повертається людей,
яким в силу тяжких ранінь, в силу психологічних травм, необхідно надавати нові професії, необхідно, щоб суспільство турбувалося про них. І в нашому університеті вже понад 10 років функціонує регіональний центр вищої освіти для осіб з інвалідністю, центр інклюзивної освіти. Таким чином ми можемо поділитися своїм досвідом щодо цього напрямку. Цифрові ресурси освітні. За останні 5 років, я наголошую, дуже стрімко розвивалися в усіх вищих навчальних закладах України і, зокрема, в нашому навчальному закладі. І одним з пріоритетів цього розвитку є долучення до відкритої освітньої траєкторії ресурсів наших закордонних партнерів, колег. Коли наші викладачі почали активно впроваджувати досвід закордонних партнерів, якість навчання, на мій погляд, суттєво зросла. Тому що постійний обмін інформацією, постійна модернізація навчальних курсів – це запорука нашої якісної освіти. Шановні колеги, я щиро вітаю вас з відкриттям такого великого заходу. Я дуже радий бачити друзів і партнерів, з якими ми пліч-о-пліч вже протягом десятків років рухаємося разом. Це Київський політехнічний інститут, Національний університет Шевченка. Друзів бачу з Сумського державного університету. Я сподіваюся, що обмін досвідом наш буде дуже ефективним, дуже раціональним. І створення освітньої спільноти в Україні, дружньої, на мій погляд, найважливіша мета сьогоднішнього заходу. А обмін досвідом надасть нам увіреність в тому, що не тільки в наших навчальних закладах відбувається активна робота і активна підготовка студентів, а й в наших партнерів. Ми познайомимося один з одним, обміняємося досвідом і разом будемо рухатися до перемоги. Шановні колеги, ще раз плідної праці. Слава Україні! Щиро дякую. Так, шановні колеги, я ще хочу представити от модератора нашої конференції, бо вона за всіх нас так попіклувалася, всіх нас представила. Наша пані Тетяна, вона надзвичайно обдарована людина, її заслуга в тому, що цей захід відбувається. Я сподіваюся, що в подальшому ми зможемо разом рухатися до великих звершень в освіті в Україні. Щиро дякую, пане Костянтине. Шановні колеги, я хочу представитись. Мене звуть Тетяна Колесникова, я директорка наукової бібліотеки Українського державного університету науки і технологій, кандидат науки соціальних комунікацій, старший науковий співробітник. Я представляю наш університет в Spark Europe, а також в європейській мережі бібліотекарів відкритої освіти. Про себе все. Крім того, наукова зацікавленість до відкритих освітніх ресурсів в мене з 2019 року, по меншій мірі перші статті з фокусів в мене з'явилися саме в цьому році. І я з радістю хочу надати слово моїй подрузі, президентці Української бібліотечної асоціації, директорці наукової бібліотеки Київська політехніка, пані Оксані Бруй. Дякую, Тетяно. Друзі, всіх вітаю. Я дуже рада, що сьогодні цей захід розпочинає серію таку важливих заходів із відкритої науки, із відкритих освітніх ресурсів. Я постараюсь дуже коротко, кілька тез важливих. Ну, те, що всі знають, але про це варто наголошувати, я переконана, що бібліотеки в Україні стояли у джерел взагалі руху відкритого доступу, відкритої науки в Україні. І ми працюємо з цим з 2005 року.
Те, що сьогодні бібліотеки в багатьох дуже університетах є драйверами відкритої науки в наших університетах. А в Українській бібліотечній асоціації діє секція університетських бібліотек. І ми проводимо регулярно заходи для університетських бібліотекарів в контексті того, що бібліотеки є центрами підтримки освіти та досліджень, а ну, дорівнює дуже великий напрям саме те, що стосується відкритої науки. І пані Тетяна, вона визнана в не лише в бібліотечному професійному середовищі, а і ну, набагато ширше в науковому середовищі, на загал, як фахівець із відкритої науки і саме із відкритих освітніх ресурсів. Я, ну, якщо чесно, не знаю більше такого кваліфікованого експерта саме в цьому напрямі в бібліотечній спільноті, так точно. І я дуже вдячна, що Тетяна не один раз уже проводила такі заходи в межах роботи секції університетських бібліотек. І от сьогодні ми починаємо цю серію по відкритих освітніх ресурсах. Ще дуже коротко скажу кілька слів про, вже як директор бібліотеки в Київській політехніці, про те, що у нас в цьому контексті діється. Ну, КПІ досить давно працює з відкритим доступом, ну, а відповідно, це те, з чого починалась відкрита наука. І мандат відкритого доступу прийнятий був у 2014 році в КПІ. І, власне, три основних складники – це репозитарій інституційний, це відкриті конференції і відкриті журнали. І ми стали першим університетом в Україні, який прийняв політику відкритої науки у 2022 році. Ми знаємо, що в цьому році був прийнятий національний план з відкритої науки в Україні. Ну і далі Олександр, напевно, буде говорити про цей проект, який в Erasmus+. КПІ також є учасником цього проекту, і я сподіваюся, що ну, я впевнена, не те, що сподіваюся, я впевнена, що це буде успішний проект, і відкрита наука буде більш активно інструменти застосовуватися в Україні, і відповідно, ну, ми зможемо більш швидше інтегруватися в міжнародний простір. І ще один момент уже так на останок щодо саме відкритих освітніх ресурсів в нашій політиці нашого університету. А що ми плануємо робити в цьому напрямі? В політиці зафіксовано кілька важливих моментів. Ну, я не знаю, можливо, вони суто технічні. Те, що ці ресурси обов'язково повинні мати, відповідно, будуть мати ДОІ, те, що будуть поширюватися за публічними ліцензіями Creative Commons або BY, або BY SA, і будуть видаватися і представлятися в доступ через видавничу платформу університету. І з цією видавничою платформою, ну, така історія, що бібліотека вже досить давно спільно із асоціацією УРАН, я впевнена, що багато хто знає цю асоціацію, розгорнули і апробували вже цю видавничу платформу для відкритих освітніх ресурсів. Це Open Monograph Press. І там ми вже розміщуємо певні видання, але ж це просто апробація бібліотеки для того, щоб воно запрацювало як повноцінна видавнича платформа. Це має взятися, включитися, власне, видавництво університету, бо це, окрім ДОІ, ще і СБН мають бути, ну і таке інше. Тож, дуже коротко про те, як працюємо ми в цьому напрямі. І я впевнена, що ця серія
заходів, вебінарів, семінарів, не знаю, лекцій, як можна назвати, як завгодно, бо це таке, думаю, суміш цього всього. Точно буде помічною для науковців, для бібліотекарів, ну, тобто для всіх. І бажаю нам успіху, нових знань, нових навичок, які ми потім будемо застосовувати в своїх університетах, в своїй науковій, в своїй навчальній діяльності. Дякую. Дякую. Оксана, пані Оксана, щиро дякую. Я запрошую до слова Олександра Березка, президента Інституту відкритої науки та інновацій, доцента Львівської політехніки і координатора проєкту Open4UA Erasmus+K2. Будь ласка, Олександр, мікрофон ваш. Шановні колеги, добрий день. Чи чути мене? Чуєте? Я дуже дякую всім за запрошення. Насправді бачу, що у вас така тут жвава спільнота, так, і багато людей, які насправді цікавляться тематикою, і більше того, я, мабуть, практиками, так, тобто завжди приємно виступати перед такими людьми. А насамперед хочу сказати, що власне тема відкритих освітніх ресурсів є суперактуальна, і, можливо, не всі знають, але минулого року програма Erasmus оголосила найбільший за всю історію грант, так, на 5 мільйонів євро, який був спрямований саме на Україну для розроблення загальнонаціональної платформи для відкритих освітніх ресурсів. Так, щось схоже на відкритий український університет. Чому я про це знаю? Тому що Львівська політехніка теж змагалася за цей грант. Ми не отримали його, хоча були високо оцінені, але я знаю, що команда університету Шевченка його отримала, і, ну, ми сподіваємося, що там на протязі кількох наступних років всі українські університети отримують дуже цікавий майданчик для такої спільної роботи, так? Але сьогодні все ж таки більше про зв'язок відкритої науки, так, і відкритих освітніх ресурсів. І така цікава теза, пам'ятаю себе студентом, так? І, ну, коли я був студентом, то в мене не було, наприклад, інтернету, та? Тобто такого доступу конкретно. Думаю, що в більшості з вас так само. Та? І я просто розумію, що якби в той момент в мене був доступ такого рівня, який я маю зараз, до відкритих освітніх ресурсів, до відкритої інформації, то я думаю, що моя траєкторія професійна склалася б трошки інакше, можливо, сильно інакше, але, мабуть, навряд чи гірше. Та? Тобто той доступ, який ми маємо зараз, це чудово і прекрасно. Я маю коротеньку презентацію. Шановні колеги, ну, та, я так дуже коротко пройдуся, тому що розумію, що час обмежений. Отже, про відкриту науку, мабуть, пояснити, що це таке нікому не потрібно тут, але одна штука. Є оця таксономія відкритої науки, відома всім, проєкту Фостер. Я от завжди намагаюся туди ще доліпити от такий значок, та теж, мабуть, вам всім відомий, тому що потрібно розуміти, що освіта і наука, вони, ну, абсолютно переплетені, і одне без другого, ну, якби, можливо, теоретично, але дуже сильно програє, особливо це відчутно в західних академіях, так, де основою науки, власне, є університетське середовище, так? І, ну, тобто, одне без другого неможливо, вони є переплетені і доповнюють один одного. Тобто, відкриті освітні ресурси, як на мене, це ще одна складова відкритої науки, про яку варто говорити саме в цьому контексті. Переваги відкритої науки відомі всім, але в контексті саме криз і саме таких от ситуацій, як в нас, в ситуації війни, вони можуть, відкрита наука і інші її компоненти можуть мати дуже багато різних переваг, якими не треба нехтувати. Саме тому міжнародна академічна спільнота прямо закликала імплементувати повністю рекомендації ЮНЕСКО по відкритій науці в академіях, таких як наша, які постраждали від війни, так і інших криз. А що ж дає відкрита наука? Вона має багато чого, але вплив. Для мене це найважливіший вплив. Тобто, коли наука перестає бути наукою для себе, так, коли освіта перестає бути чимось таким закритим, так, академічним, суперакадемічним, і, так, коли ми виходимо за межі академії, то тоді починається реальний вплив, так? І, звичайно, економічний та суспільний вплив освітніх та наукових ресурсів – це якраз те, що ми очікуємо від впровадження відкритої науки. Так? Тобто недостатньо генерувати нові знання, ними потрібно ділитися, якщо ми хочемо, щоб вони були використані і корисні. Так? Які ж є бар'єри на шляху відкритої науки, читайте і на шляху відкритих освітніх ресурсів. Так? Звичайно, певні знання потрібні, навички, інфраструктура. Ну, сьогодні вже згадували. Я згадував про цей новий проект, так, і я знаю, що там пані Оксана Бру згадувала, та, що в них є там інфраструктура в КПІ. Це все чудово, так?
Але треба розуміти, що безкоштовного нічого немає. Коли пишуть, що щось є безкоштовним, це означає, що просто ви за це не платите. Так? Тобто, і якщо, наприклад, відкритий доступ є, який ми всі любимо, поважаємо і пропагуємо, є, наприклад, безкоштовним для авторів і для читачів, так званий там Diamond Open Access, то хтось за нього повинен заплатити? Чи видавці, чи держава, чи фаундери, чи університети? Так само і тут. І це одна складова проблеми, так? Але друга, ще важливіша, це складова мотивації і визнання. Для чого людям виставляти свої посібники, освітні матеріали у відкритий доступ, тим самим втрачаючи можливість, наприклад, на цьому заробити, так? Чи, ну, чи не краще це людям виставити це, наприклад, на ту саму Курсеру, де можна отримати якісь фінансування? Для цього потрібна система мотивації і заохочення, так? І, власне, особливо для молодих вчених, тому що молоді вчені зазвичай менш компетентні і менш розуміються на цих питаннях, тобто їм потрібна особлива увага. Невеличкий коментар про проєкт Optima, якому, власне, буде розроблений відкритий освітній ресурс відкритої науки, так, відкритий, все в нас супер відкрите. Тож запрошую всіх слідкувати за нами в соцмережах і, звичайно, все буде опубліковано. Отже, зараз є дуже важлива ініціатива глобальна, це коаліція з розвитку оцінювання наукової діяльності, так звана КОАР. І в межах цієї КОАРи, куди долучається Україна, я є співголовою КОАР Chapter України, всіх запрошую долучатись. Є дуже багато інформації це зробити на сайті КОАР. Є ключові зобов'язання. І перше з них – це визнавати різноманітність внеску в науку в дуже широкому сенсі. Тобто тут вже йдеться про те, щоб мотивувати не тільки там публікувати тонни статей наукових, так, а й робити інші внески, збір наукових даних, і в тому числі публікувати відкриті освітні ресурси. Нам потрібна мотивація і розуміння, для чого це потрібно, так? Є проект Open4UA, який сьогодні вже згадувався. Він, звичайно, більш орієнтований на науку, але основна мета в нас та сама – це сприяння зростанню знаннєвої економіки України для відновлення під час і після війни. Тобто теж запрошую всіх вас слідкувати за нашими оновленнями та долучатися, тому що в нас будуть організовуватися національні воркшопи, так звані National Consensus Workshops, де ми будемо просити всіх вас, всю спільноту, про зворотній зв'язок. Шановні колеги, я так намагався дуже коротко, та, тому що час обмежений, проте ключові тези. Чи потрібні нам освітні, відкриті освітні ресурси? Так, потрібні. Що вони дають? Насамперед, збільшення впливу академії на суспільство і на економіку, і поширення знань. Так? Що для цього потрібно? Потрібно шукати ресурси і інфраструктури для їхнього впровадження та змінювати систему оцінювання наукової і ширше академічної діяльності, для того, щоб вони були визнані. Запрошую всіх до співпраці і дуже дякую за запрошення. Щиро дякую. Безумовно, ми будемо до вас звертатися. І наступна доповідь, така оглядова, вона моя. Я от зараз, я вже бачу нас 200 людей. Я планувалася з кожною хвилинкою, вже зростає наша кількість. Сьогоднішня тема моєї доповіді на цьому вебінарі, вона один в один, це назва нашого вебінару «Відкриті освітні ресурси, інформаційна підтримка освіти і науки в кризовий час». І ми чому ця тема для нас особливо всіх важлива? І для професорів, яких тут дуже-дуже багато, для доцентів, для бібліотекарів, для айтішників, для тих людей, які займаються безпосередньо організацією навчання в університетах. Ну, ми всі знаємо, і пан Константин трошки про це сказав, що слава Богу, що в наших дітей в школах книга забезпечення, забезпечення до ресурсів онлайн, воно добре. Вони мають і друковані підручники, і під патронатом міністерства вони мають електронні підручники. На превеликий жаль, для університетів такого інформаційного супроводження, особливо
такою головною, головним типом ресурсів, які використовуються в навчальному процесі підручники, їх немає. Але пройшло майже 5 років, як ми спочатку жили в ковіді, і криза найбільшого рівня – це війна. І головне, що ми усвідомили, що візія і ключова цінність кожного закладу вищої освіти – це готовність до змін. До змін як в науково-педагогічному складі, так і обслуговуючи персонал. Ну і безумовно, до змін наші студенти, вони готові. І зосередження не на проблемах, в нас маса проблем, а зосередження саме на рішеннях. І з моєї точки зору, це моє бачення, що от саме відкриті освітні ресурси є отаким, знаєте, маяком, який все ж таки висвітлює подальший наш шлях, подальшу нашу траєкторію для набуття якісної освіти. Ну і серед викликів все ви добре розумієте. Я просто на деяких хочу зосередитись. Ну, ми самі в цьому живемо, ми варимося, ми на собі переживаємо, ми плануємо, ми сподіваємося. Ну, але якщо ми нічого не будемо робити, ми з цієї кризи не вийдемо. Тобто, про те, що перехід на дистанційну онлайн чи змішану форму навчання потребує інформаційних ресурсів і послуг в цифровому форматі, ми всі знаємо, ми до цього готові, і ми вже, от Оксана згадувала репозитарії наші, ми їх, якби як перший крок, ми їх давно, вже більше 10 років, як ми з ними працюємо. У нас є викликом мотивація науково-педагогічних працівників. Доступність, інклюзивність, надійність ресурсів, професійне визнання, академічні нагороди, оплата, альтруїзм – це про що? Ну, чи можемо ми зараз про це говорити? Ми повинні про це говорити. Ми знаємо, що фінансування на навчальні ресурси в нас немає і, безумовно, найближчим чином його не буде. Про те, що нестача фондах бібліотек кожного закладу вищої освіти, особливо технічних, природничого направлення, ресурсів саме українською мовою і сучасних, ми про це давно-давно говоримо. Враховуючи, що ми маємо рекомендації щодо позбавлення основної частини підручників, які російськомовні і ну, написані, якби не, як сказати правильно, щоб воно було якби не сприйнято нормально, які не сьогоднішнього дня ресурси, проти яких ми використання, ми не пропагуємо їх, але ми повинні їх списувати. Але це означає, наприклад, що в технічних дисциплінах ми не маємо що запропонувати взамін оцих підручників з, наприклад, машинобудування чи якоїсь іншої технічної дисципліни. Вони є, але вони є в недостатній кількості. І вони друковані. А друковані для дистанційного навчання не, нам не потрібні. Вони є мертвим грузом в бібліотеках, бо за ними, особливо в прифронтових районах, студенти прийти не можуть. Далі. Подолання тривалого системного лінгоциту – це теж та ж проблема. Бо ми повинні просто дуже швидко перейти на створення відкритих освітніх підручників, але або взагалі просто підручників електронних саме українською мовою. І, на жаль, ми не маємо моделі роботи з комерційними видавцями стосовно електронних підручників для бібліотек закладів вищої освіти. Ну і те, про що вже говорили.
дуже-дуже велике зростання кількості осіб, які постраждали від російської агресії. Але ми повинні йти на зустріч таким людям, які бажають отримати вищу освіту, бажають поміняти кваліфікацію або вдосконалити свою освіту і в галузі професій, і в галузі технологій, і в галузі навичок. Ну і безумовно, бібліотекарі, які першими долучилися до цих процесів відкритості, повинна бути їх здатність швидко включатися в ці процеси, трошки нові для нас. Але загалом їх філософія нам вже давно-давно відома. Ну і про прийняття відкритих освітніх ресурсів як механізму подолання кризи. Пан Олександр вже сказав про те, що одним із 6 принципів відкритої науки є відкриті освітні ресурси. І ми з вами чудово знаємо, орієнтуємося, вміємося працювати з відкритим доступом. Ми говоримо про відкриті програми забезпечення і застосовуємо їх, відкриті дані. Але от що стосується саме відкритих освітніх ресурсів, якось це для більшості проходить от поза межами сприйняття і якихось таких активних дій. Ну і концепція відкритої науки, вона така, щоб заохочувати науковців до відкритого ставлення, до досліджень, два фактора, до досліджень, які вони проводять, і до освіти, яку вони надають як науково-педагогічні працівники. Бо підготовка нового покоління вчених і професіоналів відкритої науки, вона саме ґрунтується, базується на сприйнятті відкритості як мети освіти. Ну, що потрібно, до чого потрібно нам мати за мету, щоб студенти – це наші вчені, дослідники та професіонали майбутнього. І чим раніше студенти будуть долучатися і будуть розуміти, що таке відкрите академічне ставлення, тим, безумовно, всі ці процеси підуть швидше. Студенти повинні заохочуватися до опублікування своїх робіт у відкритому доступі, до забезпечення доступності цих робіт, згідно принципам ФЕР, до використання відкритого програмного забезпечення і залучення суспільства до своїх досліджень. І саме відкрита освіта, вона працює над тим, як підготувати студентів до участі в соціальному діалозі, а на сьогодні цей діалог, він дуже-дуже поляризований. І відкрите ставлення студентів також формується у співпраці з партнерами в суспільстві. І в даному випадку ми вже маємо на увазі громадянську науку, куди студенти безпосередньо залучаються. І в нас вже не той 16-17 вік, як на гравюрі, коли ізольовані генії працюють, але нікому не розголошують таємниці своїх винаходів. Да? І те, що ми в кризовий час повинні мати отакі відкриті діалоги, це є не лише моральним обов'язком, а також воно має значення величезне, бачення з точки зору практичності та прогресу, бо нова парадигма відкритості, прозорості і співпраці, саме вона є на часі в сьогоднішній кризовий для України час. Як же ми можемо ми взагалі формувати екосистему відкритих освітніх ресурсів в Україні? Я от, вибачте, в мене дуже багато візуалізацій, бо я люблю ці процеси. Ну, ми як працівники дуже багато комунікуємо і знаємо, що найбільш синергетичний ефект це має, коли ми говоримо, коли в нас тексти супроводжуються якимись візуалізаціями, то це дійсно ефективно. І коли ми говоримо, як
і можемо ми формувати таку екосистему. Ми ще раз підкреслюємо, що відкриті освітні ресурси для університетських спільнот є один із наріжних каменів відкритості. Вимір відкритої науки, який ще за кордоном кілька років в європейському саме просторі не дуже то помічали. Чому? Професори, викладачі були надто мало обізнані, але це стосується саме Європи. Країни Америки, Австралії, вони вже долучились до цих процесів дуже-дуже давно, більше 10 років. І одним із таких факторів, який пришвидшив зацікавленість європейської освітянської спільноти вищої освіти до відкритих освітніх ресурсів, це те, що під час пандемії попит на відкриті освітні ресурси значно він зріс, і навіть самі навчальні заклади, самі організації і міністерства окремих країн, вони ініціювали програми допомоги викладачам і студентам в переході на онлайн-навчання з використанням відкритих освітніх ресурсів. І використання відкритих освітніх ресурсів під час пандемії за дослідженнями 21-го року зросло більше ніж на 50%. Ну і коротко, відкриті освітні ресурси – це матеріали для викладання, навчання, досліджень, які є а) або суспільним надбанням, і б) ліцензовані таким чином, що надають кожному вільний, безстроковий дозвіл брати участь у діяльності 5R – збереження, повторне використання, перегляд, адаптація і ремікс та розповсюдження. Ну і чи всі навчальні матеріали, які представлені в електронному форматі, чи всі є вони відкритими освітніми ресурсами? Ні. Всі постери, які ви бачите, вони створені як першоджерело або адаптовані співробітниками нашої бібліотеки. Ми бачимо, що, до речі, це адаптація Ебі Елдер постеру. Відкриті освітні ресурси, вони повинні бути не просто доступними, безкоштовними, але безкоштовними не тільки для спільноти університету, вони повинні бути безкоштовними для всіх. Вони повинні бути відкритими для розповсюдження. І головний фактор, один з головних факторів, ці ресурси повинні бути відкриті для змінення або адаптації. Для воюючої України це дуже-дуже отака швидкість, вона є дуже і дуже важливою. І от саме темний прямокутник, він показує, що це таке відкриті освітні ресурси. І також ми можемо в своїх діях, чому нам потрібно створювати в державі екосистему відкритих освітніх ресурсів, ну все ж таки є ЮНЕСКО, є його рекомендації, які стосуються того, що необхідно створити глобальний пул культурно-різноманітних, але на кожному місцевому рівні вони повинні бути актуальні, гендерно чутливі, доступні для представників різних уразливих груп з обмеженими можливостями, з нетрадиційною орієнтацією, відкритих освітніх матеріалів, і вони повинні бути різними мовами, і вони повинні бути в різних форматах. Я вже казала про те, що наш університет, наша бібліотека є, наш університет є членом Spark Europe, а бібліотекарі є і навчаються, і співпрацюють з NOL, це Європейська мережа бібліотекарів відкритої освіти. І по мірі своїх можливостей ми, звісно, працюємо як волонтери. І от в 21-му році ми переклали український варіант. До речі, ці інструменти NOL, які є шаблонами в трьох різновидах, шаблонами для
відкритої освіти і безпосередньо для відкритих освітніх ресурсів, вони доступні в Зінода на 18 мовах. І я хочу, ну просто так, знаєте, ремарка, коли ми в 21-му році з Тетяною Щербатюк починали ці переклади адаптації на українську, то ну, в нас дуже така, знаєте, були обміни в нашій мережі НОЕЛ. І до мене звернулися представниці Білорусі і Росії, щоб працювати, ну робота велика, щоб працювати для перекладу всіх оцих форматів російською мовою. Я відмовилась зразу, бо сказала, Україна є і українська мова повинна бути. А от співробітниця, бібліотекарка з дуже високою посадою Білоруського національного університету, вона відмовилась. Сказала, що ніхто не розмовляє білоруською мовою, тому якби вона от немає білоруського перекладу, білоруської адаптації в оцих інструментах НОЕЛ. І ми можемо далі побачити, я не буду конкретизувати якби кожен слайд, але оці шаблони, вони доступні для всіх, їх можна використовувати на сайті нашої бібліотеки, не тільки на НОЕЛ, на сайті НОЕЛ і Spark Europe вони є, можна з сайту нашої бібліотеки, саме та закладочка, яка присвячена відкритим освітнім ресурсам, можна прямо перейти, скачати, і це буде вам дуже велика допомога для того, щоб адвокатувати відкриті освітні ресурси. Тут вказано, які переваги для викладачів, це коротко, воно розглядається більш детально, переваги для студентів, переваги для інституцій, от це дуже важливо, чому зацікавити і педагогів, викладачів, і керівництво наших університетів, академій, і для чому перевага є для всіх. І переходимо до відкритого підручника. Те, що є, ну якби і було, і залишається основним навчальним матеріалом для всіх студентів. Відкритий підручник, як відкритий освітній ресурс. І от ми теж зробили такий постер, я його вчора виклала, він на Фейсбуці нашої бібліотеки, доступний для всіх, доступний для змінення, бо він за відкритою ліцензією. Він пояснює, чому відкриті підручники мають такі суттєві переваги і для студентів, і для викладачів, і для інституцій, і для більш такої інтегрування швидкого і якісного вищої освіти України до європейського простору. Які особливості? Ну, більшості з нас всі знають, які у відкритих підручників є такі моменти, які відсутні у інших навчальних матеріалів. Відкритий підручник – це є альтернативною моделлю комерційним підручникам, і які переважно застосовуються в університетах, в університетських видавництвах. Відкриті підручники – безкоштовне, вільнодоступне, різноформатне, різномовне видання, яке сприяє поширенню знань і більш справедливому доступу до освіти всіх форм громадян. І в форматі електронного тексту, ну ми вже знаємо, що вони ж можуть бути не тільки електронними, вони можуть бути друкованими. Так от, в форматі електронного тексту вони можуть бути статичними PDF, HTML-сторінками, де є гіперпосилання, адаптований шрифт і розмір сторінки, і таке інше, і інтерактивними електронними текстами, які включають відео, вікторини, спливаючі гласарії, коментарі викладача. І якщо, от далі я просто розкажу, що робить НОЕЛ. Воно вже провело три європейська мережа бібліотекарів вищої освіти. Ми брали участь вже таких в трьох воркшопах, де саме
працювали над створенням відкритих підручників. І ну надзвичайно, це просто було, знаєте, для мене вау, коли із Вільного університету Амстердама бібліотекарька, яка відповідає за саме створення відкритих освітніх ресурсів, відкритих підручників, розказувала, що завдяки фінансуванню цього проєкту урядом Нідерландів вони на основі Вікі створюють підручники. У 2017 році був створено перший підручник, над яким працювало 65 авторів, 65 із різних країн. Це стосувалось фармакології. Організація знань в дистанційних і онлайн форматах. Викладачі, які тут присутні, вони прекрасно знають, яке додаткове навантаження було на них персонально накладено на кожного з викладачів, щоб організувати от саме колективну роботу своїх груп. І як відрізняється проведення лекції фізично очі в очі від того, щоб тримати увагу великої кількості студентів, які працюють онлайн через екран. І як зробити, швидко це не зробиш, але от якось от доводилося включатися в такий активний режим, як зробити от цікавим навчання в онлайн форматі. І тут же, безумовно, спливає питання. Для того, щоб навчання було цікавим, потрібні певні інформаційні ресурси. Їх або створити, або оновити. Це можуть бути підручники, це можуть бути відеолекції, методичні матеріали, будь-що. І вже, мабуть, на практиці багато з викладачів зрозуміло, що необхідно включення в такі процеси, по-перше, для того, щоб проходила швидка адаптація, швидка і якісна адаптація до процесів викладання які і навчання, які супроводжуються інформаційною підтримкою, то це повинна служба бути якась, яка здійснює саме інформаційну та IT-підтримку як викладачів, так і створених ними ресурсів. І цей комунікаційний елемент, який ну, в даному вигляді дистанційне, онлайн, змішане навчання, от такий комунікаційний елемент, така організаційна структура, яка є обов'язковою, вона повинна бути в змозі надавати оптимальний баланс між зусиллями викладачів, які є творцями отих самих ресурсів, і механізмом допомоги з пошуку, створення, упорядкування, збереження, описання, опублікування і поширення в інтернеті. І, як правило, в усьому світі от такими партнерами в більшості випадків є університетські бібліотеки. Чому ще університетські бібліотеки долучені до відкритих освітніх ресурсів, до процесу їх створення і опублікування? Але вони функції бібліотекарів університетів, вони дуже різні, від маленьких до великих. Але опублікування, да, воно таким, знаєте, ну, фундаментом для бібліотекарів, щоб вони переходили до цієї роботи, університетських бібліотекарів, я підкреслюю, є те, що на початку 2000-х років сформувалися вже різні типи видавців. Традиційно є чудові комерційні видавництва, які протягом віків себе зарекомендували. Є університетські видавництва або редакційно-видавничі відділи University Presses. От з'явилися з початку 2000-х років з появою, з розвитком інтернету, з появою відкритого доступу і таким впевненим рухом по
всіх країнах, оці університетські видавництва, вони характеризуються тим, що спрямовані саме на цифрове видавництво. І майже всі вони є в структурі університетських бібліотек, але вони очолюються науковцями або працівниками, фахівцями з видавничої справи. Академічні видавництва, які не мають відношення, наприклад, до формально не прив'язані до якогось університету, але це спільноти науковців, які мають свої перевірені роками-роками, десятиліттями систему, видавничі системи і бібліотечні видавництва. Я не буду зупинятися, цей постер «Відкриті освітні ресурси» ви можете теж знайти, скачати у вільному доступі. Величезні функції бібліотекарів, починаючи з того, що вони є інформаційними фахівцями давним-давно, більше 10 років з теорії практик відкритості, з є публікації, вони є консультантами, ну, наприклад, стосовно ліцензії Creative Commons. Вони є педагогами, бо багато бібліотекарів вони проводять і вебінари, і безпосередньо колись проводили семінари, зустрічі. Вони залучаються до навчальних занять. І не можна, безумовно, не сказати про те, що вони працюють саме як бібліотекарі, коли вони знаходять відкриті освітні ресурси, допомагаючи викладачам. Вони їх завантажують, роздруковують. І, безумовно, як було вже дуже-дуже багато століть, вони створюють метадані. Як користувачі, бо багато бібліотекарів, університетських бібліотек, от всі свої лібхайди, вони ж створюють самі, тому вони, ці лібхайди, вони теж є як відкритими освітніми ресурсами. І загалом, де дуже багато є бібліотекарів, які мають науковий ступінь, вчене звання, викладають, тому вони повинні мати свої якісь підручники, які рекомендації, методички, посібники, які підтверджують їх спроможність на саме отаку наукову або викладацьку діяльність. Вони креативні менеджери проєктів і вони організатори спільнот. Я не буду зупинятись на цьому. І те, що я казала про ті воркшопи, які проводять НОЕЛ – це спільнота європейська спільнота бібліотекарів відкритої освіти, до якої залучені саме університетські бібліотекарі. Да, масових там немає бібліотек. От ті всі вебінари, поки що три, які були в червні, липні і в вересні. Ну і яка ж обізнаність взагалі, от як можна сказати, от на сьогодні і яка була в 21-му році? Оксана вже казала про те, що ми проводили вебінари секція університетських бібліотек Української бібліотечної асоціації і дослідження, перше дослідження онлайн-опитування бібліотека закладів вищої освіти в підтримці дистанційного навчання відкриті освітні ресурси, воно якраз було в 21-му році. А от на сьогодні бібліотека Харківської політехніки провела під керівництвом Юлії Главчової провела таке онлайн-опитування, експрес-онлайн-опитування по відкритих освітніх ресурсах для всієї України. Викладачі, науковці, бібліотекарі, безумовно, студенти, вони всі були залучені до цього опитування. Ну, 581 відповідь була прийнята. І що ми бачимо тут, я не буду розказувати взагалі про все дослідження, я просто хочу сказати, що коли в опитуванні стояло питання, про які поняття ви б хотіли отримати більше інформації, то як ви бачите,
більшість інформації це було взагалі про відкриті освітні ресурси та про публічні ліцензії Creative Commons. Із тих, які 6,4% із тих, які вважають, що всі теми не актуальні, ну, менше 3% були бібліотекарі, здобувачі освіти студенти, більшість 56,76% і науково-педагогічні працівники. Ну, отакі цікаві результати опитування по всій Україні спільноти університетів. І все ж таки я хочу сказати, що ми маємо досвід, незважаючи на те, що ми трошки запізнилися з темою відкритих освітніх ресурсів в освітянському середовищі вищої самоосвіти, ми все ж таки маємо приклади. Це, наприклад, от проєкт «Оптіма» відкриті наукові практики, цей підручник, про нього казав Олександр Березко, і сьогодні про нього також буде ще трошки буде сказано. То є ще до того, це 23-й рік, але я хочу сказати, що в 2021 році, 2021 рік, 4 простори бібліотеки «Модель діяльності». Це підручник колективом Української бібліотечної асоціації, президії Української бібліотечної асоціації, який теж, я вважаю, можна рахувати як відкритий освітній ресурс, бо ліцензія в нього Creative Commons, вона так і є. Ці підручники за проєктами виконувались певними. І от хочу сказати, що це серед текстових ресурсів, ну так, мені дуже приємно, і я, ну, заперечень проти цього я ще не зустрічала. 15 відкритих підручників створено в нашому університеті цифровим видавництвом Українського державного університету науки і технологій. Це така креативна діяльність наших викладачів, щира їм подяка, і бібліотекарів, які долучені саме до цих процесів. І 5 постоїв, тобто всього 20 у нас відкритих освітніх ресурсів, які зроблені, ну, я вважаю, на волонтерських засадах, це не за проєктами фінансованими. І коли ми просто почали працювати над тим, над тією конкретикою, що ж от у нас повинна бути атрибуція, про яку не дуже та і видавництва знали. Ми інші моменти повинні були враховувати, крім ліцензій Creative Commons, про стилі цитування, бо в усіх от стилях цитування є приклади, коли і цитується внутрі тексту, і цитується в references Vancouver, IEEE, APA style, інші, всі інші стилі, там є приклади цитування відкритих освітніх ресурсів. У нас в Україні таких прикладів немає. Тому, коли створювали ми відеолекції свої відкриті, то третя, четверта і п'ята лекція, відеолекції, які саме стосувалися того, як же ж представляти от саме в книзі, яка, по-перше, є, можливо, таким, знаєте, саме авторським продуктом, вона як перше джерело, яка створена з нуля, і зовсім інша ситуація, коли ти описуєш або потрібен представляти в підручнику, як каталожна картка повинна бути на четвертій сторінці за ГОСТом за ДСТУ 2006 року. Воно ж не змінювалося, да? Цитування змінилося в 2015 році, але от саме як в
книзі це оформлювати. Ну, велике навантаження, і воно якби не мало жодного згадування ні в професійній пресі, ні взагалі в розмовах. Тому те, що ви бачите, наприклад, або побачите, це те, що ми пропонуємо. І воно, безумовно, потребує обговорення. І як вважають всі зарубіжні колеги, це і прописано в Вікіпедії, що якщо атрибутувати відкритий освітній ресурс, наприклад, той же підручник, то слід застосовувати підхід ТАФУ. Тобто це назва твору, це автору, це джерело посилання або на оригінальний файл, да? І це ліцензія конкретна, ліцензія Creative Commons або ліцензія загальнодоступна. Тобто повинна бути також і посилання на цю ліцензію, яким чином можна використовувати цей твір. І ми теж знаємо, що всі ліцензії Creative Commons, вони містять пункт, можна ще сказати, заяву про атрибуцію. Це прописано як бай. Тобто це означає, що ви, от будь-хто, хто створює відкритий освітній ресурс, або як перше джерело, або як адаптацію чи ремікс із декількох, навіть якщо ви малюнок, фотографію використовуєте своєму відкритому підручнику, то ви повинні адаптацію, атрибуцію обов'язково застосовувати. І якщо, наприклад, це буде, ну, це окрема тема в нас буде, якщо, наприклад, атрибуція повинна бути в творі, який є реміксом, і кожна глава, вона пишеться іншим автором, то от атрибуція повинна бути в кожному оцьому розділі. Ну і елементи вихідної інформації, які повинні бути в наших українських підручниках на сьогодні. Знак охорони авторського права, да, він є, але були питання, чи сумісні знаки охорони авторського права автора, копірайт і копірайт університету, в якому видається підручник, чи сумісні вони з ліцензіями Creative Commons? Да, сумісні. Про це стверджують навіть на самому сайті ліцензії Creative Commons. Вони не повинні там обирати або-або, а вони повинні чітко вказувати, хто є автором першоджерела. Бо це ж не відмовляється автор від свого авторства, а ми підкреслюємо свою повагу до цього. І там десь часто виникали питання щодо ISBN. Коли підручник виключно як електронне видання, то ISBN потрібно вказувати, що це ISBN, наприклад, на PDF. Як в даному випадку створюється макет каталожної картки на підручнику? Теж питання до Книжкової палати України, до наших фахівців, які працюють з електронними каталогами. Ну, я от внизу, ви бачите на слайді, це приклади, які приклади атрибуції, які створюють бібліотекарі на своїх, це з Американського університету, бібліотекарі пропонують своїм викладачам просто заповнити отаку автоматичну анкетку, і вона якби сама робить отаку атрибуцію. Ми говорили, що є текстові ресурси, ми їх привели, на жаль, їх не дуже багато, а от не текстові. Нетекстові ресурси, вони теж є, які як створюються як на волонтерських засадах, а є ті, які створюються за грантами. І мені от дуже приємно, що тут є і викладачі, які з університету Шевченко, це медична і фармакологія, це є аерокосмічний університет. Це Харків, мені здається. Вони створюють теж свої такі відкриті лекції. Це все в формі відкритих лекцій.
І теж мені дуже приємно, що серед викладачів Українського державного університету науки і технологій є професорка Гнатушенко, вона зараз стажується в університеті Гановері, яка разом зі своєю групою, своєю кафедрою, вона є завідувачка кафедри, то вони створили вже 10 відкритих лекцій, які відображено на веб-порталі, на TIC-порталі, і ми всі, дуже часто у нас проводить Державна науково-технічна бібліотека України вебінари або якісь інші заходи, де представляється саме оцей TIC-портал, і який публікує і текстові, і нетекстові матеріали. І мені також приємно долучитися до такої класної кампанії. Нашою бібліотекою створена на волонтерських засадах 5 відеолекцій, вони доступні, можете їх використовувати, вони за ліцензію Creative Commons, і саме 3, 4, 5 лекції, вони стосуються безпосередньо створення саме вже, як сказати, не створення, да, а створеного підручника вже як інтелектуального такого ресурсу, як бібліотекарі включаються в процеси його підготовки до публікування, як його надають йому правильні метадані. Тобто вони його облагороджують для того, щоб випустити правильно в світ, де б його було легко знайти і скористуватися ним. Ну і дуже велике питання, а які ж стимули? От які пан Олександр говорив про стимули, а які ж стимули? Ну от я зупинюсь на зарубіжному досвіді. Ну, по-перше, є це державні гранти. Вони надаються викладачам, бібліотекам і окремим бібліотекарям. Це гранти університетів, зокрема гранти бібліотек, бо всі ми знаємо, що за кордоном кожна університетська бібліотека, вона має окремий бюджет. І от за рахунок скорочення витрат на друковані матеріали, в них з'являються гроші, які вони можуть надавати як гранти на створення відкритих підручників окремим своїм членам спільноти викладачів. І я от хочу навести про те, що коли формуються пули підручників в кожному окремому, наприклад, університеті, або якщо це грант надає штат, або це міністер, державна підтримка, то дуже враховується, яка аудиторія, наприклад, охоплюється. Якщо більше студентів, то безумовно ті гранти вони і перемагають. Або на дуже рідкі, на розвиток дуже таких, знаєте, затребуваних дисциплін, які є новими. І коли підручник створюється з нуля, то це, наприклад, бібліотечна практика, це від 3 000 доларів до 20 000 доларів надається грант. Якщо це адаптація або ремікс, до 2 000 доларів, і якщо це адопт, то, ну, наприклад, просто переклад з однієї мови на іншу, і там додавання з саме місцевих регіональних якихось там малюнків, рисунків, схем, то це 500 доларів. Бувають авансові платежі авторам для розробки ресурсів, які потім стають відкрито ліцензовані. І бувають негрошові заохочення, які включають в себе час на викладання курсу, тобто той час змінюється, але за ним залишається плата, методична робота, як є у нас, тобто викладачі, крім того, що вони мають голосове навантаження, вони повинні робити методичну роботу, або визнання відкритого освітнього ресурсу як внеску у збереження посади та працювання по службі. Вшанування героїв відкритості, бібліотекарі створюють відео чи пишуть статті, творчі вечори, тобто вони прославляють і звеличують автора, які стали
авторами підручників. І, безумовно, це волонтерство або інтелектуальне благодійництво, яке за кордоном є дуже поширеним. Ну і ми на початку шляху мають впровадження текстові і нетекстові ресурси. Про онлайн-опитування я вам сказала, тобто картину по Україні ми маємо. Дослідження, перші кроки зі створення пулу, от я вважаю, що саме пулу відкритих підручників, вони створені в нашому університеті, це 15 видань з технічних дисциплін, і вони всі інтегровані до такої єдиної точки доступу, поки в Україні її немає, і це ОРСІ, це пошуковий індекс відкритих освітніх ресурсів. На плюс в нас є легалізація ліцензій Creative Commons, і не справились очікування, от коли ми в 21-му році почали з бібліотечної асоціації секції університетських бібліотек проводити начебто оці перші заходи і сподівання, то очікування ці не справилися. Щодо можливості інтенсивності долучення університетських спільнот до створення відкритих підручників і можлива причина в цьому – це слабка обізнаність щодо розуміння переваг і можливості відкритих підручників. Шановні колеги, ви втомилися, я на цьому закінчую свою доповідь. І я хотіла би, якщо є якісь питання, то друга частина моєї доповіді, вона стосується саме практик нашої бібліотеки, які ми кроки робили для того, щоб саме в нашому університеті отримати підтримку на самому верхньому рівні, да, і серед викладачів, і серед ректорату, серед деканів, ми їх всіх залучали. Мені дуже приємно, що автором перших трьох підручників був перший проректор, який дуже тривалий час знаходився на цій посаді, Борис Євгенович Боднар, професор Боднар, він є автором трьох перших підручників. Я щиро вдячна нашим викладачам, я щиро вдячна вам, колеги, і на одному з наступних якихось засідань, якщо буде бажання конкретно, як ми і куди ми запроваджували політику, була політика направлена, на які документи щодо того, щоб розвивати цей напрямок в нашому університеті, то я ще повернусь до цієї теми. А зараз я хочу надати слово Артему Арчухову. Артеме, ви з нами? Так, шановні колеги, вітаю, я тут. Ага, Артем Арчухов, я представляла його, я ще раз нагадаю, що кандидат технічних наук, старший дослідник, представляє Сумський державний університет, він міжнародний інженер-педагог, член Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, і він є співавтором двох відкритих підручників. Будь ласка, Артеме. Шановні колеги, вітаю. Дуже вдячний, пані Тетяно, за те, що ви запросили мене виступити і ще раз проговорити актуальні питання забезпечення відкритості наших наукових практик та кращої освітньої діяльності. Сьогодні я, як вже і анонсував пан Олександр Березко, дуже коротко зупинюся на посібнику з відкритих наукових практик, от щоб не, як кажуть, не повторюватися, наш університет, Сумський державний університет, є також учасником проєкту «Оптіма», і як результат цього проєкту ми маємо підручник, який є у відкритому доступі. Сьогодні хотілося б поговорити про ті речі, от пані Тетяна у своїй доповіді зверталася до результатів опитування, до тих проблем, які у нас виникають з трактуванням принципів відкритої науки, застосуванням взагалі відкритих наукових джерел і, в принципі, розумінням того, що таке відкрите джерело. Відкрите освітнє джерело, взагалі відкрите джерело для того, щоб ним можна було користуватися. І правила гри. Сьогодні я здебільшого свою розмову буду присвячувати таким, ну, скажімо так, популярному поясненню тих речей, які, можливо, є достатньо складними, однак вони складні лише на, думаю, на перших порах, тому що ми точно увійдемо в
світ відкритої науки, ми адаптуємося з нашими можливостями, з нашою творчістю, з нашим потенціалом. Це зробити буде непросто, вірніше, не складно, однак не просто на перших порах, як кажуть, врубитися в цей процес. Отже, я завжди починаю зустріч з питань 5 чому до колег, які визначають власне зміст нашої роботи. Чому сьогодні? Ну тому що ми вже з кінця 2022 року працюємо в плані розвитку відкритої науки, плану, який національний план, який затверджено Міністерством освіти і науки України. По-іншому не можемо, бо це одна з вимог нашого входження до Євросоюзу, і ця відкритість має бути в усьому, в тому числі і в наукових дослідженнях і освітній діяльності. Чому тут? Ну, я побачив близько 200 учасників цього семінару, які не байдужі до того, щоб побудувати класні відносини з відкритими освітніми і науковими ресурсами. Тому з одного боку це ті агенти змін, які хочуть рухати вперед цей напрям, з іншого боку це певні експерти, які мають певний досвід. Чому це актуально? Ну, концепція відкритої науки, визначальне слово відкрита, тому тут і говорити нічого. Можливість скористатися іншими роботою інших і показати свою роботу, щоб вона була оцінена так, як потрібно, і стала основою для нових звершень. Я думаю, що це найбільше задоволені науковці і освітянина. Чому це відповідально? Тому що ми маємо дотримуватись певних правил, як розміщення матеріалів, так і їх застосування. І дуже часто порушення академічної доброчесності, у тому числі, йдуть поруч з відкритою наукою. Тому що ми не можемо виставити у відкритий доступ те, що створено з порушенням доброчесності. Тому цей план має спрацювати лише, коли ми будемо комплексно працювати. Ну, а чому це проблемно? Пані Тетяна сьогодні зазначено, пан Олександр говорив, на цьому шляху виникають певні перепони. Деякі перепони ми робимо самі перед собою, своєю несміливістю, тим, що ми, можливо, не хочемо показати свої результати іншим, однак хочемо застосувати результати інших. Тому тут нам потрібно додати сміливості. От сміливість є одним з 6 стовпів академічної доброчесності. Цієї сміливості ще потрібно додати відкрито науковий рух. Почну з того, ми ж з вами зустрілися тут, не всі експерти в відкритій науці, а здебільшого зустрілися всі ті, хто хоче побачити, яким чином застосовувати ті джерела, які він бачить перед собою. Ось такий наївний погляд користувача на те, яким чином можна використовувати і яким чином можна отримати доступ до ресурсів. Безкоштовний, частково безкоштовний та за підпискою. Однак, ми з вами маємо розуміти, що і часткова безкоштовність то є продаж, наприклад, наших персональних даних певним чином. Коли ми з вами за підпискою отримуємо якісь ресурси, ми обмінюємо цю підписку на свої індивідуальні дані і можливість працювати з ними, в тому числі в рекламних цілях. Звичайно, нас цікавить відкритий доступ, який дає нам можливість негайно, безкоштовно та в цей час за допомогою найкращих інструментів побачити все те, що є в світі. Однак, один з проєктів, який присвячений відкритій науці, був також присвячений розгляду ефекту Матвія. Matthew Effect або ефект Матвія. Да? Коли ті, хто мають блага, примножують їх, а ті, хто благ не мають, полишені можливості їх примножити, якщо говорити дуже коротко, перефразовуючи текст Біблії. Ми з вами маємо просто шалені можливості використовувати відкритий доступ, відкриті освітні ресурси. Однак ми маємо з вами в тому числі подолати ефект Матвія через свою певну необізнаність і закритість до того, щоб використовувати відкриті освітні ресурси в максимальному ступені. Інтерпретація відкритості освітніх ресурсів. Ми з вами стикаємося з різного роду визначенням «відкритий». Причому починаємо все чесати під одну гребінку, коли бачимо слово «відкритий». А насправді це не так. До того, як ми з вами будемо використовувати відкриті ресурси, потрібно розібратися, а де вони відкриті. І так вони відкриті, чи так вони відкриті, що їх можна застосовувати без обмежень.
Сьогодні пані Тетяна говорила про ліцензії Creative Commons. Навіть у відкритому доступі ми маємо з вами виконувати правила. Головне з них, окрім ліцензії C0, це визначення авторства. От, а є і інші. Да? Таким чином і відкритий доступ у тому вигляді, який ми розуміємо його, все одно має правила. Що говорити про інші інтерпретації? Що я хочу зазначити? В деяких випадках на принципах відкритості грають. Ну, є така популярна тема. Відкрита наука, відкриті наукові практики, тема грантуєма, да? Тема, яка є популярною, і всі хочуть про неї щось сказати. І починають певним чином долучатися до неї, ставлячи якісь слова і словосполучення, які схожі на течію відкритої науки. Відкритий університет. Що розуміється під поняттям відкритого університету? Політика відкритих дверей. Тобто немає необхідності в особливому бекграунді того, хто відкриває ці двері. Його навчать там всьому, чому потрібно в рамках цього курсу. Це відкритість? Відкритість. Однак це відкритість дверей, а не відкритість ресурсів. Так, такі університети можуть бути безкоштовними, однак зайдіть всередину сайтів університетів, ви побачите, що там є платні ресурси. Тобто ви відкрили двері, здається, відкриті, а там ще одна, яка не дуже сильно пускає нас вперед безкоштовно. А відкритий доступ, він безкоштовний, негайний. Далі. Відкритий як безкоштовний та вільний, я вже про це говорив. Ми з вами обмінюємо інформацію про себе на інформацію, яку нам дають з інтернету. Мало того, є питання стосовно повторного використання цих ресурсів. Як ми знаємо, усі ліцензії Creative Commons дають право на використання ресурсів, які розповсюджуються за цією ліцензією. А в безкоштовному та вільному доступі ці правила не оголошуються. І це може бути так і визначено, як згода автора на те, щоб його роботу публікували і подати. Тобто ми маємо певні недоліки на кордоні між платними і безкоштовними. І цим трактують різні фірми і різні організації певну відкритість. Ми ж знаємо з вами, що стаття дуже цікава журналістська, коли в неї цікава назва. А всередині вже може бути дещо трішечки інше, ніж назва. Може бути вирваний з контексту якась фраза. В даному випадку це також схоже на те. Ми ще не дійшли до відкритості, як в певному елементі. Ну і головне. Якщо ми виконуємо 5R відкритості, тоді наш ресурс є відкритим. Відкритий освітній ресурс – це вільний доступ плюс певні правила, плюс певні дозволи. Ось тоді ми говоримо про відкриті освітні ресурси. Однак є ще більш широке розуміння відкритості в освіті, відкриті освітні практики. Це те, про що сьогодні вже і пані Тетяна зазначала. Це не лише посібники і відкриті ресурси, це середовище. І скоріш нам потрібно в рамках нашої з вами наших кроків до концепції відкритих освітніх ресурсів і відкритості в освіті крокувати до відкритих освітніх практик. Ми з вами не знаємо про відкрите програмне забезпечення, про відкриті інфраструктури, про громадянську науку, врешті-решт, що також є елементом освітньої діяльності. Нам потрібно зрозуміти, що відкрита освіта, як концепція, значно ширша, ніж відкриті освітні ресурси. Ми сьогодні зупиняємося на відкритих освітніх ресурсах, однак не маємо забувати, що є і інші підходи, системи в університетах і все те, що ховається під цією амбрелою, під зонтиком, під парасолькою відкритої науки, це може бути застосовано у відкритій діяльності освіті. Ліцензії Creative Commons, про що говорила сьогодні пані Тетяна, я думаю, що і те, що говорив пан Олександр, я думаю, що не потрібно соромитися і повторювати це. Я провів невеличкий експеримент. У мене є курс з відкритої науки для студентів. От, відкрита наука в соціально-економічних дослідженнях і відкрита наука в хімічній інженерії. Два курси окремо, де ми з ними працюємо. Так що я дізнався? Виявляється, про ліцензії Creative Commons майже ніхто не знає. Всі розуміють, що все, що є в інтернеті, можна забрати собі. Так. А чи можна це використовувати? Сховати його, нехай воно в себе лежить, так. А чи можна його розповсюджувати?
чи можна на базі нього будувати свої ідеї, перефразовуючи. Ось тому повернення і дуже велика просвітницька кампанія щодо ліцензії Creative Commons, тут можна навести рівні відкритості даних, п'ятизіркова модель розгортання відкритих даних, можна поговорити і про це в тому числі. Можна говорити про роль бібліотеки в популяризації ліцензії Creative Commons. Можна говорити про особливості кожної ліцензії для нашої з вами діяльності. Можна говорити про копірайт і копілефт. Не всі знають, що таке копірайт, на превеликий жаль, а що таке копілефт, знають ще менша кількість людей. Розповсюдження на тих самих умовах, share alike, і є нашим копілефтом, перевернутим буквою C в інший бік, як тут показано. Все це потребує нашої популяризації. Яким чином ми можемо змінити ліцензію? Ми взяли матеріал за своєю лицензією, чи можемо ми розповсюдити її за іншою? Є обмеження. Як ви бачите, і тема моя доповіді, да, не все те, що ми бачимо, можна, як кажуть, захопити. А якщо ми щось захопимо, ми маємо за це певним чином відповідати. Власний досвід, про який сьогодні говорили, це книжка «Відкриті наукові практики», яка, власне, присвячена найкращим відомим наразі науковим практикам і імплементації їх у освітню діяльність, імплементацію створення інновацій. Можливо, ми з вами здивуємося, наприклад, однак у світі є така течія, коли розробки інноваційні не патентуються. А вони виставляються відкритий доступ, і ними може користуватися хто завгодно. Ми, які говоримо про те, що ми маємо продавати ліцензії на використання програмних продуктів, на використання наших розробок, на застосування патентів, стикаємося з тим, що люди задарма це віддають. Лише користуйся. У тому числі вони віддають і задарма на благо того соціуму, який це буде сприйняти, і відкриті посібники. Всі ті ідеї, які вони розробили, вони дарять всім. Навіщо? Щоб на основі цих ідей створити ще щось краще. Відкрита наука цьому і присвячена, відкриті наукові практики. Створити щось краще і не думати про те, яким чином заробити на цьому. Все одно це комерціалізується рано чи пізно. Однак воно комерціалізується у більш, ну якщо можна сказати, цивілізований шлях. Шляхом колаборації і створення якихось спільних продуктів. Все одно хтось у вас ці продукти купить. Примітивний погляд і прагматичний погляд студентів. Я думаю, що ми з вами говорили дуже багато про плюси відкритих освітніх ресурсів. А давайте подумаємо, чому взагалі освітні ресурси не використовуються. Чому бібліотека іноді складає руки і здається, і розуміє, що не завжди відкриті ресурси є кращим шляхом. Я розумію, що це розпач трьохсекундний або двохсекундний, іде далі боротьба бібліотеки. Однак, тим не менш, поки я це все говорив, ви можете побачити, що говорять студенти про відкриті освітні ресурси. Немає потреби. Ніхто не сказав про це. Є альтернативні ресурси, однак. Вони ж не знають про ліцензії Creative Commons. Що значить альтернативні ресурси? Ті, що ми побачили в інтернеті, не виключено. Якщо ми будемо говорити про концепції популярні, то науково-популярні, да, то ми будемо стикатися з ліцензією CC BY, наприклад, наприкінці сайту. А якщо будемо говорити про маркетингові стратегії, то про копірайт. Тому що люди захищають свої певні, ну скажімо так, певні ідеї, і для неосвітніх цілей їх використати достатньо складно. Вірніше, просто, однак, написати потрібно і довго чекати. Байдужість до конкретного відкритого освітнього ресурсу. Пані Тетяна говорила про цікаві методи, яким чином зробити ці відкриті освітні ресурси цікавими. Байдужість, тому що вони не цікаві. Це просто набір тексту. Що роблять студенти? Та що я роблю? Я коли відкриваю книжку, я спочатку дивлюсь картинки. А для дорослих картинки це цікаві схеми, алгоритми, які дають нам можливість дуже коротко пояснити довгі тексти. А студенти ж роблять так точно. Мало того, студенти ж в своїх гаджетах живуть. За дослідженнями студенти Generation Z проводять до 9 годин в день у своєму гаджеті. Я не говорю про той час, коли вони вчаться. Да? Я говорю про той час, коли вони взагалі живуть разом з гаджетом. І ми маємо своїми відкритими освітніми практиками влізти туди. Бути незрімо, як кажуть, рядом під час цього. І відкриті освітні ресурси це вирішують. Використання інших ресурсів.
Давайте зробимо так, щоб наша більшість ресурсів була відкритою. Ну і саме цікава відповідь не спадала на думку. А чому не спадала на думку? А не спадала на думку, тому що про це ніхто не говорить. Бібліотекам потрібно проводити, якщо ще не почата ця активність, проводити прямо серед фрешменів усю цю практику використання освітніх ресурсів разом з ліцензією Creative Commons, звичайно. Я розумію, що я зараз вклинився в, скажімо так, в соціум і в когорту тих людей, які активно працюють над тим, щоб популяризувати відкриту науку. Однак, ну, я мав досвід менеджерської роботи в університеті, і коли я писав певні положення, мені ректор говорив, почитай це положення очима простого аспіранта, який це читає перший раз, йому нічого не зрозуміло. Ось якщо тобі буде нічого не зрозуміло, переписуй. Ми маємо з вами простими словами донести складні речі. Відкрита наука дуже складна, однак дуже перспективна. Відкриті освітні ресурси дуже прості, як їх показує пані Тетяно, як результат, однак дуже важкі, як процес. І ми маємо досягти успіху на шляху реалізації цього процесу, і результат точно не забариться, і він буде прекрасний. Щиро дякую. Я вам щиро дякую, пане Олександре. Дуже цікава доповідь, дуже корисна, інформативна. Шановні колеги, я всім учасникам 160-168 людей, ну, значно більше біля екрану, біля комп'ютерів. Я, ну, неймовірно вам вдячна за те, що ви витримали цей двогодинний марафон. Ми, ну, якби не дуже так сподівалися на таку тривалу зустріч, але сталося, як сталося. Я хочу сказати, що в листах до зареєстрованих учасників конференції ми надішлемо ще одну можливість узнати про відкриті освітні ресурси. Бо наша бібліотека, коли виграла один конкурс в Америці, а потім виграла грант в спільноті Creative Commons, то за цим грантом ми виконали разом з Міланською політехнікою адаптацію, часткову адаптацію українською курсу з відкритих освітніх ресурсів для викладачів. Тому, будь ласка, хто хоче, цей курс безкоштовний. Всі відео перекладені, там зрозумілий апарат, там ми додали українську інструкцію, як, що і чим користуватися. Є сертифікат. В нашому університеті, якщо ви отримаєте сертифікат Міланської політехніки, якщо пройдете цей курс, то ви можете написати нам і навченій раді нашого університету прийнято рішення, що два кредити за при умові наявності сертифікати Міланської політехніки, бо ми працюємо вже у зв'язці щодо адвокації відкритих освітніх ресурсів в Україні. Тому ще раз я вам вдячна. Я вдячна нашим хлопцям з центру веб-менеджменту, які допомогли організувати весь цей вебінар. Ну і якщо будуть якісь питання, бо зараз я питань не побачила в чаті, то, ну, будь ласка, пишіть, будемо збиратися. І враховуючи останнє дослідження щодо все ж таки, ми повинні бути в першу чергу обізнані щодо ліцензії Creative Commons, ну і відкритих освітніх ресурсів, то я думаю, що ми десь через місяць ми зробимо вже другий вебінар з цього циклу. В мене є попередня домовленість з керівництвом Creative Commons, що вони приймуть участь у нашому вебінарі. Теми вебінарів теж можете підказувати, тобто комунікація з вами, я думаю, і надалі, в тому числі через секцію університетських бібліотек, що вона буде тільки покращуватися. Всім дякую, вибачте, що затримали, але я думаю, що це було корисно. До побачення. Всім мирного вечора, продуктивних днів.